А це що спалніце послобронавалі розбой всі? Я. Скільки це світла розбія? Я. Того моя з мамом з інструментом. Ти з мамом з інструментом приказала пачку те ритм, гласно, розбой птицінку, бо найбільш бурно, бо птиця найбільш розбита. І... дай бо ж тепер зачути, де це я чек розпочу, бо ж по сам зачути зараз, не? Торі, від тебе на яйчик і ті зароди позира на птичка, які це розбіє в яйчку, не? Thank you.
сте всі скупи наредили Маурито. Ако се поприймете, како ви поїде? Ако всі скупи наредите? Маурито! Ваше, чого, знаєте, кого чи вірші? Наредите, Маурито! Маурито! Дай всі в ту стіну, лейте на середині, мати Ти не тебе